влили гематому і витягнули 29 осколків. Руслан Гаврилюк героїчно захищав Україну. На фронті був бойовим медиком. Усе змінилося в березні цього року. Тоді, під час бойового завдання під Краматорськом, він отримав поранення в голову. Як наслідок – тяжкий інсульт. Каже, до цього побував у 4 різних реабілітаційних центрах. Усе марно. І тільки опинившись в руках спеціалістів цього закладу на Київщині, його змогли поставити на ноги. Щоб ви розуміли, я приїхав сюди з милицею. На сьогоднішній день в мене є можливість вже ходити без милиці. Тобто, я вважаю, що це результат. У чому ж відмінність цього реабілітаційного центру від інших? По-перше, швидкістю, з якою тут беруться не лише за порятунок, а й за відновлення пацієнта, буквально з перших годин. Робота команди схожа на спринт, але це допомагає швидше та ефективніше повернути людину до нормального життя. Якщо пацієнт стабільний, ішемічний інсульт, то може бути виписаний на 7-му добу. Якщо пацієнт важчий, це може бути 10 днів. Друга відмінність – це постійні вправи. Пацієнти займаються на незвичних на вигляд бігових доріжках, долають спеціальні смуги перешкод, пересипають ложками крупу до контейнера, займаються з логопедами та психологами. На 60 пацієнтів – понад 80 медиків. Тобто, потрапляючи сюди, людина з інсультом практично ні на годину не залишається сама. Предмети, перекладання. З одного місця на друге. Катання шаріка, піднімання шаріка, кидання шаріка. Так Наталія розповідає про свою терапію. Тепер потроху відновлює контроль над тілом. Погано виходить. Погано виходить, але це можна тримати. А раніше не могли взагалі? Взагалі. Я теж не піднімала руку взагалі. Жінка каже, кожну навіть маленьку навичку, яку вдалося відновити, сприймає як подвиг і сподівається, що скоро остаточно відновить контроль за своїм тілом. Фахівців для цього центру збирали з різних куточків України. Усі тутешні лікарі пройшли навчання не лише в нашій країні, а й за кордоном. Норвезькі колеги надають освітні послуги і надавали в розвитку гострої реабілітації. У нас є феноменальні лікарі ФРМ, фізичні терапевти, які беруть зараз на себе просто неймовірне навантаження. Україна разом з міжнародними партнерами продовжує вчити українських лікарів навичкам реабілітації, аби таких дивоцентрів ставало дедалі більше. Єлизавета Яковлева, Олексій Шматов, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».